Вітаю всіх глядачів телеканалу НТК. Як і обіцяли, сьогодні спілкуємося з міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем. Вітаю вас, пане Ігоре, в нашій студії. Добрий вечір. Нагадаю глядачам, що телефон студії 38 000. Ви можете телефонувати, ставити свої запитання, а ми розпочинаємо. Отже, звичайно, найрезонансніше питання – це останнє рішення сесії Коломийської міської ради, зокрема, зміна людей в управлінському апараті, тобто в Коломиї буде новий секретар міської ради, Любомира Жупанського знято з посади, замість нього є Олег Романюк, теж член від партії «Блок Петра Порошенка». Отже, власне, чому такі рішення, що до цього спричинило, і чому, наприклад, саме ця кандидатура? Ну, хочеться слово сказати, на жаль, Коломийська міська рада – це є політичний орган, бо він сформований на політичних виборах. З відкритими списками представники політичних партій прийшли до Коломийської міської ради. Відповідно, з їхнього представництва ми формували коаліцію. І по домовленостям в 2015 році посада секретаря відійшла блоку Петра Порошенка. Ну, відповідно, при тій ситуації, що склалась, прийняли рішення змінити секретаря міської ради. Причина банально проста. Людина не витримала випробування влади. Ти знаєте, як є мідні труби в касті, відомі, говориться. На початку, коли формувалась команда, молоді люди, молодші, без досвіду управлінського, якихось великих колективів прийшли. Відповідно, їм потрібно було вчитися, працювати в цьому колективі, управляти досить великими ресурсами. І поки йшла наука, доти проблем не було. А коли навчилися? Вони і зараз проблем немає. Лише я завжди на прямих ефірах говорив, що команда працює монолітно, гарно, узгоджено. А проблеми почались, напевно, з кінця минулого року. Любомир Степанович вирішив, що він вже досяг вершини знань і почав робити самостійні кроки. Крім того, сама неврівноваженість характеру приводила до постійних конфліктів, і ви їх висвітлювали в засобах масової інформації. Ми враховували, що може відсутність досвіду керування, відсутність досвіду спілкування з людьми. Пробували всією командою його приводити до норми, але ми переконали, що дарма робити. Результатом бачимо рішення останньої сесії. 27 депутатів і я, 28 голос, з 31 присутнього на сесії прийняли рішення звільнити. І викликало це, напевно, основне питання. В березні місяці Коломийська міська рада відмовила виділення земельної ділянки 12 сотих землі на вулиці Костомарова. Це брат пана Любомира. Він в минулому скликанні, купивши нерухоме майно, безкоштовно приватизував майже 30 сотих землі біля тої хати і вирішив скористатися пільгами атошників і приватизувати ще безкоштовно ще 12 сотих землі, на що ми сказали: стоп, аукціон, будь ласка, іди купуй. І з того почались погрози депутату. Навіть до такого дійшло. Всі, хто проголосував проти цього питання, отримали погрози, частина є записів, і ми стояли перед вибором з головами фракції. Або ми починаємо кримінальне провадження по перешкоджанню діяльності депутатів, або ми вирішуємо питання організаційно, відлучаємо взагалі людину від важелів впливу, і відповідне рішення ми прийняли. Тобто ці погрози були рушієм того, що питання винесли на сесію, так? Ну, це було, напевно, останньою каплею, бо, в принципі, проблем було вже дуже багато на той момент. Уявіть собі, що з 9 фракцій 8 фракцій представників голосували за зняття. Тобто це є показник, так. Але так як політичні домовленості лишались в силі, по пропозиції партійної організації вищого рівня, ми запропонували
я, маючи це повноваження згідно закону, Олега Романюка. Ці три мінус – це якраз фракція БПП, так? Чи ні? Чи то невідомо, ні, зрештою, не чи були, то є голосування? То таємне голосування, вони не були, але один з представників партії «Свобода» задекларував, що він підтримує, один – невідома людина. Але, в принципі, то не має значення, бо було принципово знати думку Ради, і вони свою думку виразили досить одностайним голосуванням. Тепер зрозуміло, що я вже бачу в соціальних мережах, Любомир Степанович стає борцем за справедливість, розказує про якісь схеми. Хоча я проаналізував, то він або був в цих схемах, бо він підтримував всі рішення міської ради, які ми голосували всі разом. І, я думаю, проблем абсолютно ніяких не було. Тут викликає питання, якщо ти підтримуєш всі рішення міської ради, одностайно голосуєш з більшістю міської ради, то виглядає, або ти був в схемі, а тебе вилучили з тим, або все-таки тих схем не було. Ну, я теж дещо читала, звичайно, обговорення в соцмережах, і мене особливо зацікавила заява про будівництво комплексу H2O. Неодноразово я чула, і ми спілкувались на цю тему, що насправді кошти з державного бюджету допомагає залучати народний депутат України Коломиянин Андрій Іванчук. Тому я б хотіла все-таки пролити світло на це питання. Отже, H2O завдяки кому, дасть Бог, буде в Коломиї, щоб ми це розуміли. Ви маєте на увазі, коли Любомир Степанович пише, що він будує ще з кимось басейн. Так. Ну, я не думаю, що людина, яка в житті не збудувала собачої будки, може взагалі будь-що побудувати. Це я так гостро говорю, бо мене, я десятки разів його попереджував. Якщо розказати всю історію H2O, починалась вона, правда, з його ідеї. Може, прийшов час, і давай попробуємо займатися будівництвом басейну. І по його пропозиції ми звернулись до депутатів з БПП. Ну, зрозуміло, президентська партія має допомогти. Він попросив, я написав відношення до депутатів БПП, відповідь прийшла, що ми направили запит на виділення коштів, це був листопад 16-го року, на виділення коштів з державного бюджету і включення його в бюджет. На жаль, в 17-му році в бюджет він не був включений, але я звернувся до Андрія Іванчука. Вони, всі депутати, треба віддати належне, вони всі підтримали ідею створення цього об'єкту, бо це дуже ще було далеко до взагалі розмови про початок будівництва. Але вони між собою обговорили в Верховній Раді, а в депутатську міжфракційне об'єднання Прикарпаття входить біля 70 депутатів, досить велика сила, в нас тільки депутатів 5 родом з Коломиї. І обговорили і погодили те, що Андрій Іванчук буде сам опікуватися тим басейном. Вони підтримують всюди, де треба, якщо треба буде голосувати по бюджету або ще. І першу нараду Андрій Іванчук організував в Верховній Раді. Я їздив на ту нараду. Це був віце-прем'єр Зубко, міністр молоді і спорту Жданов, пан Кудрявцев з Держбуду і заступник міністра фінансів, я не пам'ятаю прізвище, бо його поміняли, був призначений інший після того. І вони обговорили взагалі механізм фінансування в країні таких об'єктів. І саме на тій нараді вони визначили, яким механізмом з Державного фонду регіонального розвитку, бо тоді неможливо було в тому початковому етапі такі об'єкти включати. І в 17-му році в ДФРРі, з погодження, ясно, місцевих депутатів, голови обласної державної адміністрації, це було неможливо, було виділено перших 30 мільйонів на басейн. Але приписувати будь-що собі в цій ситуації ніхто не може. Ну, то це спільні зусилля. Я людина, яка займаюся з проєктантами, з будівельниками, відділ економіки займається написання проєктів ДФРР, бо це обов'язково-документальне. Відділ капітального будівництва міської ради займається супроводом технічним цього об'єкту.
депутати Коломийської міської ради минулого року дали 2200 на цей об'єкт, проголосували. Цього року 15 мільйонів проголосували на цей об'єкт залучити. А людина, крім того, що писати в соцмережах і фотографуватися на фоні будівництва, нічого більше не доклала, ні одного зусилля. Мені завжди це було неприємно, я його попереджав, не треба писати. Побудуємо, згадаємо всіх, хто почав, хто ініціював, хто що зробив. На сьогоднішній день найбільша проблема – знайти фінансування. 200 мільйонів – це величезні гроші. Ну, на жаль, людині зірка засвітила в небі, він вважає, що він достойний більшого. Ну, так міська рада і вирішила, йди в велику путь, агітуй, переконуй, але не треба чужі заслуги собі приписувати. Це просто пусте справа. Зачепили господарку, бо наш майбутнє ЖДВО – це Коломийська господарка. Плавно, скажімо так, перейшла все-таки до проблематики міста. Не можемо говорити тільки про політику, якби питання вже вирішене. Будуть голосувати, я так розумію, чи приймати на посаду вже нового секретаря. Будемо сподіватися, що в депутатському корпусі буде мир і спокій. А, власне, мені цікаво, чим житиме місто влітку. Які роботи будуть проведені по благоустрою. Це те, що цікавить кожного. Тобто дороги, тротуари, сміття, ну і так далі. Тобто те, що стосується життєдіяльності міста Коломиї. Ну, секретаря нового ми обрали, просто він не може вступити юридично на посаду, бо попередній секретар втік з сесії в відпустку і погрожує, що буде з відпустки йти в лікарняний. Ну, в принципі, це не важливо. Ми домовились з Олегом Романюком, що він на громадських засадах почне працювати, бо він вже є. Він отримав повноваження від сесії, але так як не звільнене саме робоче місце, за що платять зарплату, то поки що він на таких умовах. Що ми робимо в місті? Ну, всі бачать, в багатьох районах ми зараз, практично у всіх районах, ми зараз міняємо водопроводи. Те, що і обіцяли по Світовому банку, я думаю, вже кілометрів 8-9 ми поміняли. Всього маємо поміняти майже 30, і ми підходимо поки що з окраїн, йдемо в сторону міста, пробую стримати, щоб ми до Дня міста не перекопали Чорновола театральну, бо тоді День міста буде дуже веселий. Тобто її перекопають пізніше, так? Так, тобто ми відсвяткуємо День міста, і вся центральна частина буде перекопана. Відповідно, я говорив, що ми маємо гроші поміняти комунікації, лише не маємо грошей на дорогу, бо гроші, м'яко говорячи, дуже великі потрібні. І тут знову мушу згадувати Андрія Іванчука, бо сьогодні найкоротші, найближчі відносини. І той, хто відкриває мені будь-які двері в державних органах, це є пан Андрій. І я йому за це вдячний. І будемо старатися далі співпрацювати. Ми собі намітили такий варіант, що на основні центральні дороги заїзні – це Мазепи, Петлюри, Грушевського, а Карпатська у нас є в проєкті, обласна служба автомобільних доріг провела минулого року тендер, і в тендері є. Лише маємо проблему, ця дорога числиться на балансі в міської ради, а щоб передати її на баланс державній службі автомобільних доріг України, бо це дорога державного значення, дуже велика процедура, але наш земляк коломиян Василь Буджак, я сподіваюся, все зробить для того, щоб все-таки Карпатська була зроблена. Ну так. Ми зараз виготовляємо, на останній сесії ми надали гроші на проєктну документацію на ті всі центральні вулиці. Відповідно, ми проведемо тендерні закупівлі. І, на жаль, як завжди, державні гроші йдуть по результатах 6-9 місяців. Я думаю, що дороги ми почнемо робити вересень-жовтень. Ну, але тут сперечатись нема з чим. Так. Це мається на увазі ці великі дороги, великі так? Дороги. Ну, і в нас так? Сьогодні грошей державного бюджету лежить 21,5 мільйони на вулицю Атаманюка Старицького, але досвід роботи з фірмою ПБС, ми разом визначили, що та технологія, по якій ми робили вулицю Франка, приносить нам великі труднощі по заїзду машин в подвір'я.
власні подвір'я, а тротуар взагалі ми не можемо зробити, його ще вище треба піднімати. А так як вулиця Старицького та Монюка, практично всюди є тротуари, ми зараз змінили технологію, робимо документацію під технологію худого бетону, тобто сухий бетон сипеться в основу і вже тоді накладається асфальтобетон, чорновий і чистовий. Причому нас переконали спеціалісти фірми ПБС, що треба щема асфальтом накривати такі великі транзитні дороги, що він служить набагато краще. Ми під нього робимо під той асфальт документацію. Я думаю, наступний місяць, ну вже в червні, в середині оголосимо тендер, і на серпень місяць вийдемо вже з переможцем тендеру на виконання цих робіт. Ну і так домовились, що будемо пробувати одночасно робити 5-6 доріг, принесемо вибачення перед мешканцями. Я розпитаю, які дороги, але є глядач на зв'язку, хочу ну, якби дати можливість все-таки поставити запитання Коломиянам і продовжимо, бо дороги – це завжди на часі. Отже, ми вас слухаємо. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Ігор Базарович, дай вам Боже здоров'я, що ви вигнали того бандита, який, коли моєму сину було 17 років, в клубі залізничників заступився за дівчинку, мій син, і цей діяч разом з своєю бандою убивали мого сина. Ледве вижив мій син. Я вам дуже вдячна. Говоримо про господарку. Гаразд, за багато уваги. Отже, так, повертаємось все-таки до доріг, бо це, направду, на часі. Отже, ті 5 вулиць, про які ви згадали, тобто Атаманюка, Старицького, я запам'ятала. Атаманюка, Старицького у нас є вже на початок робіт. 21 мільйон на рахунках міської ради. Це залишки коштів минулого року. Кошти з соціально-економічного розвитку державного фонду зробили перехідними, слава Богу, і нам не треба було серед зими. Ми і так це фронка. Внизу Коломия, так? Тобто та стара Коломия. Так, попри Торговицю і виїзд на Міцкевича, це та велика об'їзна дорога. Я 8 років мрію про неї. Розвантажити центр. Так. І виглядає, що ми проєкт об'їзних доріг в місті закінчимо. Маємо 5 доріг, які ми ще передбачаємо. Взагалі, проекти ми робимо на 8, бо ми домовилися, що ми спробуємо фінансування організувати по 100 мільйонів цього року і 100 мільйонів на наступний рік. Це з держбюджету залучити? З держбюджету, так. Це вулиця Петлюри, вулиця Мазепи, вулиця Шкрумиляка, вулиця Кобилянської. Пам'ятаєте, я минулого разу говорив, що ми його подавали в Державний дорожній фонд, а його не прийняли і маємо з цим проблему. А фонд взагалі нам щось дає чи ні? Ні. Може і правильне рішення на рівні держави прийняті. Це будуть кошти, використані на обслуговування і ремонт доріг місцевого значення, які зв'язують між собою населені пункти. Тобто це коли чи Франківськ-Чернівці, оці великі магістралі, чи ні? Ні, місцеві, наприклад, між двома селами, наприклад, з П'ядики до Годи Добровідки, ну, як домовляться, бо там є 230 мільйонів, половина з них йде на утримання обслуговування доріг, а половина тільки на капітальні видатки. Ну, тобто принципі, саме місто фактично не отримує? Нічого не отримує, хоча в нас забрали 50% акцизу на паливо. Ну, але... Теж хотіла спитатися, де справедливість в цьому ну, питанні. Тут адже концентрація транспорту в Коломиї величезна. І доріг логічно, треба. Я вважаю, що правильно зробили, бо дорога – це є швидке надання медичної послуги, правоохоронці швидше добираються. З точки зору держави роблять правильно. З точки зору Коломиї трохи... Коломиянам то не дуже до вподоби, звісно. Так. Не вподоби, але з точки зору державного управління роблять все правильно. Отже, ми назвали 4 вулиці. Це Петлюра, Мазепи, Шкрумиляка і Кобилянської, так? І Грушевського. І Грушевського, так? Це а робимо проекти ми на 8 вулиць. Я просто сходу згадати не можу, але... Ну, але ці 8 однозначно в цьому році не будуть готові, я так розумію. Так? Я думаю, що ми взагалі, напевно, зробимо варіантом так, як зробили на Франка. Зробили основу, кинули чорне покриття, бо всі ті вулиці є тротуари,
тротуари всі з плиточки, відповідно, це затягується час, і 100% ми не встигнемо зробити. Але основу зробимо, трохи буде незручно, але я думаю, всі переживуть ту незручність, якщо побачать, що вона все-таки робить. А січових стрільців ви не згадали? А січових стрільців? Вона теж вже ще трошки знов тюльпани там буде сидити. Я не можу сказати. Але теж важлива артерія. Ну, січових стрільців вже закінчуються будови. У нас, в принципі, найгірша ділянка – це від Лисенка до самої площі. Але у нас площа від Скорботи. Площа Скорботи в реконструкцію має йти, але ми ніяк не можемо затвердити план, тобто кінцевий проєкт. Не можемо зробити проєкт. А гроші на цю реконструкцію передбачені в бюджеті? Ми передбачили її в бюджеті, вони в нас є, але виглядає так, що ми знову оголосили конкурс на той пам'ятник. Після того, як ми затверджуємо форму пам'ятника, ми можемо закінчити проєкт. Ми маємо пройти експертизу проєкту, маємо провести тендер. Я думаю, це максимум, що ми цього року можемо зробити, це демонтувати стару площу. А будувати кільця теж не буде вже цього року, правда, на площі? Кільце ми даємо в один з проєктів. До речі, ми петлюру теж подаємо на транскордонне проєкт Європейського Союзу. Транскордонне співробітництво з Румунією. Молдова, Румунія, Україна. І виглядає, що 800 тисяч євро ми здобудемо звідси. Ага. Тоді ми мусимо переплановувати і додаткову дорогу давати в той перелік доріг, що ми запропонували Андрію Іванчуку. Тобто і кільце на петлюри, Чехова петлюри, так? Тобто, так. Там, ну, треба віддати належне. Нам досить велику технічну допомогу зараз дає Олександр Шевченко. Все-таки фахівці в нього, напевно, зараз в області найкращі. Вже мають досвід як експлуатації, так і будівництва доріг. І вже наші люди вчаться в них. Ну, дуже приємно, що і ця людина не забуває, звідки він родом. Це дуже важливо. І найбільше подобається, от навіть я дивлюся, як зустрічаються Матвієнко, ББП, Іванчук, Народний фронт, Шевченко з Укропа. Ну, мали би конфліктувати політично, вони дуже гарно спілкуються, і всі працюють на позитив, і тому, напевно, і є результат, що особливо стосується державних доріг. Тижня Моцарта біля військової частини, Моцарта тротуари, ми робимо за свої гроші. У нас на дороги і тротуари є призначення в міському бюджеті. Так вже почали тротуар там робити? Чи ну, то вони почали, ні. Тендер проведений, тендер виграло наше комунальне підприємство. Але я поки що не можу розпочати фінансування. У мене вийшло як в державі. Держава починає фінансувати спеціальний фонд після 6 місяців. І ми думали, що вже в червні почнемо фінансувати. Але так як ми багато робіт зробили наперед минулого року, ми закриваємо якраз поки що борги. Де-не-де почали роботи, але, наприклад, футбольні поля, то в гімназії закінчують. Я думаю, на наступний тиждень буде урочисте відкриття. Поліуретановий майданчик ми теж закінчуємо, ми його давно зробили, але огородження ще не було, а без огородження не можемо відкрити, бо відразу не можемо зберегти. Покриття дуже дороге. І будемо продовжувати будівництво штучного футбольного поля в мікрорайоні Мазепи. Біля 270-го будинку, там вже основа громада сама почала робити, але держава профінансувала минулого року якраз закупівлю самої штучної трави і огородження, а ми маємо дати на основу гроші. У нас передбачені гроші в бюджеті. Крім того, я ж оголошував на минулому прямому ефірі, що ті групи, які організовують і за свій кошт зроблять дренаж і основу для футбольного поля, ми зайдемо в проєкт і отримуємо ті поля з державного бюджету. На цей рік передбачено в такій ж самій сумі, як минулого року, коштів у державному бюджеті, і ми можемо відчутно збільшити кількість. За місяць прийшло, а то, напевно, місяці не, не більше місяця, як я був у вас в ефірі, я маю 6 пропозицій на нові поля, де громади згодилися, ну, організатори згодилися за своїм коштом підготувати основу. Це є
задоволення не з дешевих. Бюджетом це коштує з 800 тисяч гривень. Якщо люди з своєю робочою силою лише будуть купляти матеріали, то треба все одно 500-600 тисяч затратити. Але ми показали проекти, вимоги до футбольних полів. Організаційні їхні комітети згодилися. Навіть є заявочка на подвір'ї вашого будинку, ззаді на тій площадці, що готували. Ну, подивимося, як нам це вдасться. Так, я хотіла б перейти з теми доріг, хоча до неї можна безкінечно повертатися, але просто, щоб не забути, бо це також на часі. Свіжі рішення міської ради, що стосуються загальноосвітньої школи номер 3, дзвонили обурені батьки, педагоги про те, що вони забирають старші класи, що це на це рішення виконкому, ну і... Звісно, зрозуміла їхня тривога. Отже, поясніть це чому, наскільки це вигідно бюджету, чи можливо все-таки ще переглянути своє рішення? Ну, не в вигоді бюджету справа. Угу. Взагалі з директорами шкіл років три назад ми домовлялися, що найгірша школа, директор добровільно пише заяву і йде з роботи. Ну, уявіть собі, третя школа, 118-та в рейтингу Івано-Франківської області. Не в державному. 118. Я читала топ-300. Так, так. І вчора, коли батьки до мене прийшли, ну, засідання виконкому позавчора, я підняв питання знову некомплектності класів. Тримати от сьогодні в 11-й клас, в третій школі переходить 12 чоловік. Ну, навколишні села, 10 класи більші в два рази бувають це. І це історія 8 років, це не вчорашнього дня. Я розумію батькам, я розумію дітей, вони звикли, це їхня рідна школа і вона є найкраща. Я як чиновник не маю права допускати, що, ну, вибачте, я можу назвати села, які стоять впереді по рейтингу міської школи, це неправильно. Кожна школа в місті Коломиї отримує дуже суттєві гроші. Я не думаю, що в Коломийському районі є хоч одна школа, яка отримує такий фінансовий ресурс, як отримують коломийські школи. З вашими прогнозами, якщо не буде 10-11 в третій школі, куди підуть ці діти? Четверта школа, перша, то куди? Виглядає так, з 10 класом, там, де заявлено 20 чоловік, і так було заявлено минулого року теж 18 чоловік, в результаті 11 клас переходить 12, тобто директор школи вводив в оману постійно виконавчий комітет. Ми домовились, був класний керівник цього класу, батьки цього класу. Якщо буде менше 18, ми переходять в 4 школу. Там є можливість. Якщо буде 18, ми ще залишимо без змін на цей рік. Фактично мережу ми затверджуємо в перший тиждень вересня. Угу. Класний керівник гарантував, що буде 18 чоловік, бо зараз в класі більше, але діти йдуть в коледжі, вчаться в училище, відповідно кількість падає. Але це все є тимчасово. Сьогоднішній закон про освіту міняє ситуацію кардинально, і ми вже декілька спроб робили змінити формат і подивитися, як же ж ми маємо цей новий закон про освіту виконати. Тобто ділиться рівень освіти на три ступеня. Перший ступінь – початкова освіта, то, що зараз дуже сильно відпрацьовується і вкладається в величезні ресурси, в тому числі і місцеві, і державні. Це нова українська школа з 1 по 4 клас, початкова школа в іншій системі координат, в іншій методиці викладання. І це правильно, дуже гарно все придумано, лиш би так і здійснилось. Але ступінь школа отримує навіть початковий, якщо буде на лінії не менше 100 дітей. Всі школи, які у нас менше дітей немає. Але це стосується і другого рівня освіти, гімназія до 9 класу, і це стосується спеціалізованої освіти, ліцею, тобто все, що після 9 класу. І ми порахували, що у нас 4 школи тільки проходять під рівень ліцею, всі решта не попадають, бо дітей в них немає.
просто немає дітей. Ми продовжимо цю тему. І глядач на зв'язку вже довго чекає, отож даємо можливість поставити запитання. Слухаємо вас, будь ласка. Алло. Так, ми вас чуємо. Доброго дня. Ну, вітаємо вас. Я дзвоню з вулиці Костомарова. На прошлому вашому прямому ефірі я здав це питання від імені наших жителів вулиці Костомарова. У нас тут є вуличка, 100 метрів на всього. При ній поклали асфальт, не забула зробити тротуар до моєї сторони. Ви тоді відповіли, що по проекту тут не було тротуару. Ви, напевно, забули, пане голово. Тротуар є, попри забору від гостинниці і до першого дому. Ну тепер по ньому ходити не можна. Він зруйнували його зовсім. Я був свідком, коли спереду і ззаду їдуть машини, жінка з коляскою посередині, і кидається то одну, то другу сторону, і не знає, що робити. Дякую. Дуже просьба. Дайте команду тим, хто робив дорогу, полотно. Нехай відремонтують цей заборчик, оцей тротуарчик. 100 метрів я замеряв кроками. І добре. Тим... Я зрозумів питання. Тоді було веселіше, коли не було і дорожнього полотна. З коляскою тоді взагалі проїхати було неможливо. Я зрозумів, ми спробуємо змінити ситуацію, то, що в нас в бюджеті цього немає, але подивимося. Може, підремонтуємо, просто його відсипемо. Ну, вирішимо питання. Записали. Гаразд. Якщо повернутися до шкіл, тобто, згідно з прогнозі, це означає, що на вищу школу, скажімо так, в нас будуть претендувати лише 4 навчальні заклади, ну, так? Вони не отримують ліцензії. Всі інші? Всі інші не отримують ліцензії. Тобто, залишиться 2 ступені і на цьому закінчиться. А чи помістять ці школи всіх дітей, які будуть хотіти вчитися і писати? Тому виникає питання, і ми вже піднімали питання. Пам'ятаєте, я говорив, що по проєкту нової української школи у нас була зустріч якраз Андрій Іванчук і Геннадій Зубко, віце-прем'єр. Вони затверджують типовий проєкт нової української початкової школи. І виглядає так, що нам прийдеться початкову школу будувати. Ще одну чи як? Ще одну. В Коломиї? Тобто нову, 11-ту? Нову, так. А для чого? Кількість дітей збільшується. І нам не вистачає, фізично не вистачає класів. Значить, сьогодні закон вже забороняє більше 30 дітей в початковий клас прийняти. Так, так. І ми маємо велику трагедію, бо перша школа завжди набирала по 35 дітей. А тепер не можна. Це вчитися було неможливо, але тепер закон забороняє це робити. Тобто директор може взяти на себе, але як, бо все-таки він організовує процес згідно нового закону. Але виглядає так, що буде доходити до кримінальної відповідальності, невиконання закону про освіту. Так що я думаю, що не потрібно цього директорові брати на себе. І в принципі треба попробувати втискатися в ті норми. І якщо ми будемо обмежувати кількість, нам треба збільшити кількість класів. Просто збільшити кількість класів. Але вон третя школа не добирає, виходить, так? Тобто є потреба в новій школі в центрі, третя школа перші очевидно. Класи заповнені. А, тобто вона не добирає вже старші класи. В старші класи розходяться діти. В нас взагалі є старшокласниками велика проблема. У нас виглядає так, що 11 клас починає займатися з репетиторами і фактично в школу не ходять. Так, всі готують так, основні предмети. Я кожен раз це вчителям кажу, вони говорять, та що ви, та у нас всі ходять, але кожен раз, як у нас приходить перевірка в будь-яку школу, це ситуація всюди однакова. То в класі є 20-30% від спискової чисельності. Всі починають розуміти, що... Залежить тільки тих 4-5 предметів, що є так, в незалежному оцінюванні. Так, чи потрібні нам решта предмети, по суті, взагалі? І ця спеціалізована школа має вирішити це питання. Там будуть досить скорочені програми, але будуть профільні заклади. І в нас стоїть питання, чи ми робимо 3-4 школи початкові, забираємо початкові класи зі всіх шкіл, і вони потім розходяться по цілому місту, але ми вже будемо прогнозовано наперед у батьків знати, хто дитина, в яку школу хоче піти, поділити це по мікрорайонах. І тому мені принципове питання з третьою школою, що вона 118-та. Це рейтинг по незалежному оцінюванню. Я знаю, так, так, так. І він досить плачевний, і ми не можемо дітей закріпити за школами по районах.
бо нерівнозначні школи. Тобто батьки нам треба вирівняти цей самий високий рівень, потягнутися до самого кращого закладу і вирівняти якість освіти у всіх школах. Тоді ми можемо територіально ділити, а не посилати дитину в першу школу, якщо живеш на Леонтовича, ну, змісту немає ніякого. Хоча всюди педагогічні колективи в самих школах досить непогані. Я думаю, що тут більше треба робити з батьками, і все-таки ми маємо перестати освіту в 11 класі давати репетиторами. Ну, мусимо перестати. Для чого ми тоді маємо отримати? Наші ж вчителі, то ж не з Африки вчителі готують на незалежне оцінювання, вони вдома персонально працюють з учнями. Тобто в них є талант педагогічний, тільки чомусь в учбовий час вони його не використовують в повну силу. Я відійду від школи, запитання було від глядачів, але пані поставила трубку, хлопці мені передали. Отже, на Леонтовича 24-26 також немає тротуарів, а обіцяли весною зробити. Якщо обіцяли, значить зробили. Коли? У нас гроші в бюджеті є, але ми знову виглядає так, що… Я просто пам'ятаю, що той район мав бути, ми... ну, багато там мав робитися, скажімо так, так? Люди звикли. І краще мені спілкуватися в другому півріччі. Бо і минулого року, ми, наприклад, поточний ремонт минулого року почали на початку червня. Тобто ямковий ремонт в Коломиї ми почали на початку ще червня. Ще трішечки треба чекати. В цьому році ми вже цілий травень робимо. І всі ждуть, коли ж прийдуть до них. До них, так. Я розумію, ямковий ремонт – це викидання грошей на вітер, але мусиш їх робити, бо викидаєш колеса на вітер, ноги люди ламають. Ми всі тоді з вами погоджуються. Краще ямковий. У нас і тротуари січових стрільців, ви пам'ятаєте, 8 років я ходжу на ефіри, і 8 років січових стрільців, тротуари. Ну, як правило, починаєш вибирати, чи зробити ремонт в школі. Наприклад, нема води в школі, треба міняти водопровід, або каналізація не працює. І завжди нагальні проблеми. Ну, на цей рік обіцяли тротуар точно на січових стрільців. Він є. Але не розпочинали ще роботи. В бюджеті йдуть тендерні закупівлі. Бо я пам'ятаю, що жодного ми ще не маємо виконавця робити, але друга половина буде працювати. Ну і найбільше маємо проблему, 70% бюджет розвитку формується з продажу майна і нерухомості. Ми щось продали в цьому році? Нерухомість ми продавати не можемо. Вийшов 18 березня, підписав президент закон про приватизацію державного комунального майна. Він є новий, дуже гарний, бо вже майно ми будемо продавати тільки з електронних торгів. Лише в перехідних положеннях написано користуватися методикою і положенням, затвердженим Кабінетом міністрів України. А цього положення немає. А, тобто ви продавайте, але системи ми як не продавати, продавати ще немає? Поки цього положення немає, ми не можемо продавати. Бо в тому положенні має бути, як ми той електронний майданчик вибираємо, тобто де оголошуємо конкурс, чи ми робимо це в прозоро вже можна робити. І по якій методиці, де оголошуємо, коли оголошуємо, терміни, всю процедуру виписує Кабмін. А він ще цього не зробив, я так розумію. А він ще цього не зробив. Отже, чекаємо. Так? Чекаємо. У нас є оцінення на майно і відповідно тих грошей нема, ми не можемо приступити до роботи. З землею у нас більш-менш мілкі об'єкти йдуть, викупів дуже багато йдуть, бо ми заходимо в грошову оцінку землі, і земля подорожчає, напевно, в разів 2-2,5, і відповідно орендна плата зростає. І той, хто рахує, то починають викуповувати, бо орендна плата 3%, а на постійному користуванні 4%, а викуп 1%, податок в три рази менший. Тому рахують, і зараз викупів пішло дуже багато, і в принципі це якраз ті гроші, які йдуть на будівництво доріг, тротуарів і це. Великий об'єкт ми оголошуємо в продаж, і... але це знов-таки липий місяць. Зрозуміло. Маємо глядача на зв'язку. Чуємо вас. Алло. Алло. Так, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Це я не чую, чи я контактую з ними. Ви з нами контактуєте. Так, можете говорити. Алло. Говоріть. Ставте своє запитання. Слухайте нас з телевізора. Прохання сказати, коли на вулиці Богуна
буде на кінець вирішено питання цих оазисів і органів, які ми маємо на подвір'ї своєму і у дворі, на під'їжджах тих, і тротуарів немає, нічого абсолютно там. І це вже так є, як радянська пішла, так почали наші славні запоріжці закидувати все із своїх квартир і так далі, і робити цілі горганиці. Скажіть, Богуна 36, подвір'я, всюди вже ніби там зробили такого трошечки. Ми навіть грозилися, що будемо всудити або щось, щоб зробили нам як людям. А то, бачите, так от і якось недобре. Ніби будуємо ці фонтани в центрі міста, а периферія то взагалі закинута і в болоті. Жабячому болоті, коли як приїхав сюди, квакали жаби, і так зараз вже, і тепер вони вже тут розводяться, бо мають де. Дякую. Отже, мається на увазі, що такі ями, що вода перетворює потиху подвір'я на озеро. Я правильно зрозуміла? Все правильно, але ми почали реконструкцію мікрорайону Богуна від гостинного двору. Минулого року, пам'ятаєте, ми попали на проїжджій частині 3 поверха теплотрас, що з Радянського Союзу. Ми мусили це все викопувати, бо рано чи пізно воно би згнило, провалилося, і ми би мали проблеми. Ми до 4 метрів ями повикопували, відповідно, все назад вернули, підготовчі роботи зробили, але ми вертаємося до того, що фінансування друге півріччя всіх робіт по бюджету. Тобто всі хотіли, щоб сніг зійшов, почали щось робитися, а немає грошей. На жаль, така система. Ми не є обласні центри, які на депозитах тримають гроші. Я на кінець року виконав робіт на 9 мільйонів більше, ніж мав у бюджеті. Тобто треба було перекидати. І ми зараз їх повертаємо, планово повертаємо, бо бюджет розвитку – це планове. Бюджет взагалі – це план на 12 місяців, і всі призначення розкладаються на 12 місяців, інакше платити не зможуть. Але, в принципі, ми обов'язково Богуна будемо отак поступово робити. Ми закінчимо перший той сектор, який розпочали минулого року, і будемо продовжувати. Там перемовини якраз з 36-го будинку ведуть люди з народним депутатом Юрієм Тимошенком по проїзду до 4-ї школи від Богуна. Будинку, я думаю, що ми відновимо роботу всієї дощової каналізації, відсипемо, може, щебенем, щоб, по крайній мірі, води і болота не було, а вже наступний рік мали би дійти до 36-го будинку. Частину тротуару там можна поправити, ми дивилися, Богдан Федорук там був, сказав, що править трошки ситуацію, щоб не так критично це все виглядало. Крім того, ми мікрорайони Леонтовичеви задавали питання, маємо в бюджеті. Маємо величезний проєкт, який би ми хотіли розпочати, це Чайківського Сахарова. Цей рік плануємо зробити заїзд від вулиці Бандери і так пройти аж до 44-го будинку, і всі будинки, попри той заїзд. Ну і під'їзні дороги, садки, школи, я пам'ятаю, обіцяли зараз тільки розпустити дітей, тобто і починати. Всі під'їзні шляхи в нас є в бюджеті, ми будемо робити. Буде складно, бо прийдеться робити все одночасно. Власне, що в другій половині людей, року. Чи не треба буде додатково шукати підрядників? Очевидно, треба буде. Ми вийдемо. Головне, щоб гроші були. Я так, погоджуюся. Головне, гроші. Хочу відійти знову ж таки від теми господарки, до якої ми весь час повертаємося, і згадати, що не так давно було створено відділ, який у міській раді займається тим, що допомагає людям працювати офіційно, так? Тобто перевіряє працедавців, чи всі працівники у них офіційно зареєстровані, чи за них платять податки, чи йде людині стаж і так далі. Були вже певні прецеденти в місті. Отже, яка ситуація зараз? Чи є вже якісь результати цих перевірок? І чи покращилась, на вашу думку, ситуація, тобто ставлення працедавців до найманих працівників? Я маю на увазі, чи перевели їх в офіційну площину? Я розумію, що підприємець завжди хоче отримати більший прибуток – це
його природа, його мета, і він її досягає, як правило, будь-яким методом. Але ми мусимо повернутися лицем до людини простої і працюючої. Особливо зважаючи на нове пенсійне законодавство. Нове пенсійне законодавство передбачає трудовий страховий стаж, і якщо ви не платите за нього страховий внесок, людина не буде мати пенсії, а відповідно, хто його буде отримувати. А ми знаємо, що сьогодні пенсіонери і так не шикують, але на добрій роботі, при гарних страхових платежах може бути природня, досить суттєва пенсія, яка дасть можливість на пенсії людям достойно жити. Це є реформа, яку треба пережити, і тому був створений відділ по праці, очолює його Світлана Синюк, і перші рейди, принцип ми, який задекларував, в кожне підприємство, до кожного підприємця, ну, публічного, якого ми бачимо, не ховаємося, не менше двох разів ми ходимо з попередженням. Тобто це не є зненацька, вже стали одразу штрафували. Ні в якому разі. Попереджуємо. Люди, хто розумніший, зразу йде приводити в порядок свої відносини з працівниками. Хто не дуже розумніший, попадає вже в ситуацію, так як попав один з салонів. 676 тисяч протоколи надані, підприємець відмовився підписати. Відповідно, вийде термін 30 днів, відповідна заява поступить поліцію і виконавчу службу. Ну, резонанс по місту пішов, бо всі про цю ситуацію чули, і ми про це також говорили в ефірі. Чи побачили ви по надходженнях податків на зарплату про те, що, наприклад, кількість найманих працівників збільшилася? Чи це можна прослідкувати? Воно не дуже буде збільшуватись, бо, як правило, навіть ті підприємці, які влаштовують, вони влаштовують на мінімальну зарплату, але якщо у людини двоє дітей, вона отримує податкову пільгу. І, в принципі, воно не дуже великими сумами вилізло для бюджету, хоча наша мета основна була не бюджет, а якраз захист наших мешканців від недобросовісних працедавців. Скажімо так, основний захід. Хоча зараз настільки масово люди виїжджають за кордон, що мені здається, що працедавці скоро будуть просити людей на роботу. Ходіть, ми вас працевлаштуємо офіційно, надамо вам соціальний пакет, тільки ходіть до нас. Поки що наші працедавці погоджуються заплатити досить суттєву велику зарплату готівкою, не вважаючи за те, що треба заплатити за соціальний внесок, який суттєво на третину був зменшений 2 роки назад. І, в принципі, я теж колись був підприємцем, і ми по сьогоднішній день, фірма, ну, тепер жінка нею керує, по сьогоднішній день всі люди влаштовані. Тобто ми як завели, і це було до 70 людей, це було обтяжливо, і ми платили не так, як зараз 22% соціальний внесок, а 38%, 36%. Тобто це суттєво менші платежі. Ну, але дуже тяжко переконати людей, що все-таки майбутнє приходить, як правило, зовсім недовго, швидко приходить, і ти постаєш перед стіною проблем, яку вже вирішити неможливо буде. Ну, але ви кажете, що це не є якби таким вирішальним для бюджету. Ну, гаразд, ну, але все одно, тобто людина повинна розуміти, що вона хоче доріг, хоче тротуарів, хоче освітлення, але своєї лепти все не вносить, тобто податки не платить. За квітень-травень ми маємо вже майже 1000 працевлаштованих. Так, це на мінімальній зарплаті, але маленький заводик ми вже маємо. Паралельно до Леоні, так, ми маємо ще один заводик. І я думаю, що ті бізнеси, ну, уявляєте, один підприємець має 3 магазини, 5 місць на базарі і працює один. Ну, зрозуміло, що це нереально. Якщо підприємець тримає стільки торгових точок, то, значить, йому вигідно їх тримати. Очевидно. Хай зменшує на одну, але все-таки людям платить зарплату. Мають зрозуміти, що вони тих людей заводять в глухий кут на старості. Дякую. Я хочу, щоб і люди також це пам'ятали, що погоджуючись на зарплату на чорну, чи як би це сказати, тобто неофіційно не працевлаштовуючись, вони ж потім прийдуть пенсійні і запитають, до моя пенсія, їм скажуть, немає стажу. Леоні, мені дуже подобається їхня реклама. Вони правильно рекламують. Соціальний пакет.
Та що окрім того, зараз? Що вони виплачують ті всі податки, платежі, вони ще додатковий соціальний, медичний пакет додатковий дають. То людина має якийсь захист, працюючи собі офіційно, може офіційно піти у відпустку, офіційно піти на лікарняний, ну і так далі. Це такий ж самий підприємець. Фірма Леоні нічим не відрізняється, просто трошки більший масштаб. Але він собі дозволяє платити весь соціальний пакет, який вимагає держава, в якій знаходиться, і виплачувати додатково. Там дуже гарно ще й до вагітних відноситься, там з 6 місяців чи з 5 жінка вже не працює. Легкий труд називається, там десь витерти пилючку, посидіти в тихому куточку, послухати музику. Досить соціально відповідальна фірма, мені більше дуже подобається. Хоча вони є вимогливі працедавці до своїх людей, вони дуже вимогливі, вони готові платити тільки за якісно виконану роботу. А наші не дуже привчені, але нічого, колектив, я думаю, збереться, відсортується. Все буде добре. Маємо знову глядача на зв'язку, ми вас слухаємо. Алло, ваше запитання, будь ласка. Алло. Доброго вечора. Вітаємо вас. У мене до Ігоря Богдановича таке питання. Я вже звертався до вас. Я інвалід першої групи, проживаю у гуртожитку. Раніше було у нас пільги. Рішенням сесії пільги ви скасували і даєте тепер допомогу. Я пропрацював 26 років, у мене трудовий стаж, я сплачував всі податки, це як положено. А тепер є як той жебрак, вибачте, дочка бігає кожен рік, це треба заяву написати, взяти сільмаша, та як я в гуртожитку сімашу, взяти справку про сплат сім'ї, взяти від лікаря справку ще якусь, хоча в мене інвалідність першої групи до кінця життя. Справку, це все зібрати, написати заяву, чекати, поки розгляне сесії міської ради, тому що себе своїх грошей немає на допомогу. І ви розумієте, це так принизливо для мене. Невже не можна лишити ті пільги, щоб кожен рік не ганяти дочку? Та як син у мене військовослужбовець прапорщик, він теж учасник бойових дій, все, але він не може допомогти, він проходить службу в Дівролі. А тут одна дочка і теж сім'я, і зараз її вагітна, і це бігати, ви розумієте, це дуже важко. Дякуємо вам. Перше питання і ще... Швиденько, гаразд. Коли вирішиться оце питання за оцей гуртожиток, що лишився в сільмаші, ні приватизувати, ніхто там не має ні субсидії, тому що у нас один лічильник на 2 квартири рахує. Дякую. Який це гуртожиток? Це тут на Лисинку? На Лисинку. Угу. То він досі гуртожиток? Ні, там майже весь гуртожиток вже товариство співвласників створили, їм працювати, поприватизовували квартири. Але сам гуртожиток сільмаш не міг передати, бо був в процедурі санації, нічого він безкоштовно віддавати не може. Процедура санації зупинена. Завод «Сільмаш» перейшов в режим приватизації. Ми маємо 2 інвесторів на Сільмаші. Один – це деревообробник, мебельщик, вже працює, він частину цехів купив. Правда, судовим рішенням вже відмінили цю купівлю-продажі, бо на думку керівників, я навіть не знаю, чи то судові виконавці, визначили, що директор заводу не мав права продавати без дозволу фонду державного майна. Директор заводу доводить, що в нього такий дозвіл є, лиш ніхто не може показати його ні в фонді державного майна, ні на заводі. І так вийшло, що з Румунії, ну, він турецького походження, але приїхав підприємець з Румунії, купив цех, у нього його, м'яко говорячи, визнали договір купівлі. Тобто людина просто продажу, втратила гроші, виходить. І ми маємо згоду, я їздив з Андрієм Іванчуком в Литву знайомитися з тим виробництвом. Люди, які хотіли зайти на Сільмаш, ми вже так з недовірою відносимося до інвесторів. Нас вони запросили, показали підприємство. Підприємство дуже гарно організовано. Це ж машинобудування якесь? Ні, теж меблі, м'які меблі. Роблять, але
Об'єм дуже великий. 50 фур в день відгружають готової продукції. Гарно організовано. Тобто їх, частенько по-європейськи. Попередню згоду ми маємо, але процес приватизації передбачає конкурси. Звісно, трошки більше, часу буде. В принципі, поживемо, побачимо. Але така надія є. Ну і по пільгах, про які питав чоловік. З цим товаришем ми спілкуємося всі 8 років. Проблема, що він живе в гуртожитку, і колись донька його приходила, ми вийшли на рішення, що все-таки треба судовим рішенням це ділити, визнавати власність і приватизовувати. Вони не можуть, треба або зареєструвати комунальну квартиру спільної сумісної власності. Вони мали претензії ще на одне приміщення, але керівництво заводу вирішило інакше, віддало іншим. І у них так виходить спільний туалет, спільна кухня. Один лічильник, але їм легше було на спільній сумісній власності, вони не отримують субсидії. І зрозуміло, що пенсіонер... Тяжко так, так, з такими енергоносіями зараз сіли. Енергоносіями тяжко, але донька чомусь прийняла інше рішення. Я думаю, що зараз, як вирішують питання іншого формату керівництва заводом, банкрутство, я надіюсь, не обанкротять Сільмаша, дадуть можливість його приватизувати. І тоді буде легше говорити. Ми заберемо тоді через місто в товариство співвласників, воно піде. Але іншого шляху, як дати матеріальну допомогу цьому пану, немає. І так вони кожен рік, але ж ми даємо, ми допомагаємо тим способом, яким ми можемо. Я розумію. Субсидію ми не можемо дати. Ну, державні. Ну, останнє на сьогодні, очевидно, запитання, оскільки ефірний час вичерпується. В дії вже реформа децентралізації. Нещодавно ми спілкувалися з представниками Асоціації міст України, хвалили Коломию як активне місто. І, власне, мовилося про те, що тепер Коломия буде доєднувати села, ну, які матимуть бажання, звичайно. І йшлося про напрямок Товмачик, Іванівці, так, той бік. Але, можливо, є інші. От, власне, цікаво, яка ситуація зараз. Чи просяться в Коломийську громаду вже, чи це, власне, Коломия ініціює це об'єднання. Як це виглядає? Проситься. Ми всі розуміємо, що майбутнє за великими громадами, точно не за малими. І ці перші кроки об'єднання, які зроблені, вони, скоріше всього, будуть економічно неефективні. Вони не приведуть до корисного результату, але є великий плюс, міняється менталітет людей. Люди починають розуміти, що це саме від них залежить, і вони так вирішили, і вони будуть мати результати свого рішення. За останні два дні ми надали пропозиції Шепарівцям, Товмачку, Іванівцям, Саджівці. І сьогодні, керуючись справами, відвозив наші пропозиції Воскресінцям, Королівці і Корничу. Тобто пролеглі саме. Завтра ми будемо мати перемовини сільським головою Спасу. Ну, конфігурація громади виглядає відразу досить нестандартно. Ми розуміємо, і депутати міської ради розуміють, що в великій громаді відразу з'являється зовсім інший ресурс, перспективний. Ми можемо разом з громадами подумати, як має виглядати, спільно виглядати територія, то ніхто не знищує село, ніхто не знищує місто. Адміністративні одиниці, так як лишаються, об'єднується управління тими територіями, більше нічого. Тобто економічно вигідніше для держави буде утримувати апарати управління. Але чи виграють від цього мешканці і сіл, і міста? Ну, не програють точно, не село, не місто не програє. Всі громади мають якийсь ресурс, але більше ми бачимо перспективу в тому, що все-таки будь-якому вигляді ми бачимо, коли ми як туристичне місто. Готелів ми не маємо де будувати. І сьогодні готелі не є той заклад, який хочуть відпочивати, особливо іноземці. Вони краще йдуть в садибу. Приватні садиби, де затишніше, де є домашнє, традиційно для нашої території харчування, і, в принципі, великі готелі вони мають в великих містах. Майбутнє, напевно, все-таки за туризмом,
розвитком промисловості місцевої, ну і сільське господарство, для нас це буде новина. Зовсім так. Щоб це, але на місцях є досить сильні керівники, я поспілкувався вже майже зі всіма. Тобто достатньо ініціативи, чи от за це приєднання також мають голосувати коломийські депутати? Коломийські обов'язково. Тобто і коломийські... це має бути спільне рішення? І... Не спільне. Приймається одночасно рішення сільської ради, ага, і приймається рішення міської ради. І все, ми об'єднані. З моменту прийняття двох рішень повноваження по керівництву території переходить в міському голові. До виборів депутатів в сільських радах втрачають повноваження. І є дуже великий мінус цього закону, але ми таку намалювали модель, що сільська рада формує громадську раду. І всі майнові питання, які будуть стосуватися села, землі, нерухомості, ми не будемо приймати без рішення громадської ради, яку буде очолювати староста села, тобто теперішній сільський голова. Тобто до виборів, до виборів 20-го року без рішення громадської ради ми нічого. А вже коли після виборів буде представництво вже і в депутатському корпусі, і виконавчих органах. Очевидно, буде збільшений депутатський корпус коломийський. Не так? Дуже. Ну, він представниками по чисельності не дуже збільшується, бо наступна межа 90 тисяч мешканців, а ми не добираємо до 90 тисяч, то виглядає, що буде 34 чи 36 депутатів, а територія збільшиться, але відповідно округа будуть збільшені по об'єму виборців, і буде представництво сільських населених пунктів, і вони будуть захищати свій. Ну, гаразд, про медичну реформу занотувала собі записати, і обіцяла, що запитання буде останнє, але все-таки завершимо медичною реформою, як Коломиї все просувається. Я знаю, що чимало коломиян вже підписали угоди з сімейними лікарями, це дає можливість трошки по-іншому розвивати нашу коломийську первинну медичну галузь, на цьому наголошую. І, власне, от, які результати ми маємо зараз? Ну, кожен день наш головний лікар або директор новоствореного комунального підприємства, яке сьогодні зареєстровано, мені дає скрін з сайту того центру медичного, єдиного державного центру медичного, і 30% мешканців Коломиї підписали угоди. 30%, я думаю, що це ми можемо попробувати поборотися за найкращий результат в Україні. Ну, ми це прозондуємо. Ой, це треба оголосити хвилю. Коломияни, піднімаємося. Ну, наприклад, дуже... я підписав так, з доктором, а моя дружина ніяк не може дійти до доктора і підписати дітей. І це. Тим більше ми визначились, ми взяли собі сімейного лікаря і не будемо більше ні з яким підписувати. В одного лікаря всі п'ятеро будемо підписані і відповідно фінансування зовсім інше буде. І виглядає так, що воно буде суттєво більше, ну уявіть собі дитина. Базовий тариф 370 гривень. За дитину до 5 років коефіцієнт 4. Тобто на одну маленьку дитину до 5 років це 4 на 370, це 1480 гривень. Тобто ці гроші прийдуть в місто, це ну, і зарплата лікаря, звичайно, але розвиток... В місто ті гроші вже не будуть йти. Вони будуть йти прямо напрямку на підприємство. На медичну установу. Так. Ми цього не будемо мати. Єдине, що нас держава зобов'язує, утримання енергоносії платити. Хоча я досі не розумію, чому ми в освіті, в державних повноваженнях платимо школам енергоносії і не педагогічні витрати. Що можна, наприклад, без методиста працювати в школі? Неможливо. Без прибиральника? Неможливо. Але чомусь з міського бюджету ми маємо того оплачувати. Але... добре, що і так, бо все-таки ресурс набагато більший, ніж ми його мали 4 роки назад, і все-таки реформа діє. Єдине, що нам легше поки що не стає, бо реформи є досить непопулярними, але мусимо набрати терпіння. Справді є світло в кінці тунелю. Ми його вже бачимо. О, гаразд, на цій оптимістичній ноті скажемо дякую і до побачення. Отже, спілкувалися з міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем, говорили про проблеми та здобутки міста Коломиї, десь накреслили плани вже на те, що більше роботи все-таки буде зроблено в другому півріччі. Отож, матимемо про що поговорити на наступний ефір. Дякую вам і до побачення. До побачення.